Доброго раночку, доброго дня усім. Мене звати Світлана Комінко. Я є засновницею Soloway Global Education, канадська освітня організація, яка з 2011 року займається академічним консалтингом, кар'єрним консультуванням і з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає нашим громадянам вибрати свій професійний шлях. Можливо, для когось це просто якесь вдосконалення і зміцнення професійного портфоліо, для когось це новий старт, але окрім професійних програм і допомогою з таким промальовуванням дорожньої карти професійного життя в новій системі координат. Також ми дуже багатьом людям допомагаємо з вивченням англійської мови із загальної академічної, професійної, системним, структурованим вивченням англійської мови. Зі мною сьогодні є моя колега Анна Хондак, яка працює в нашій команді, а також я дуже рада, що сьогодні долучився наш партнер і його представниця – це Академія англійської мови Канади, International Language Academy of Canada, Крістіна. Вебінар сьогоднішній буде проводитися двома мовами – українською і англійською. Ми будемо англійську частину перекладати, і тому я довго не буду займати часу свого, дам слово колегам для представлення, але хочу відразу сказати, що Академія англійської мови Канади – одна з найстаріших мовних шкіл в Канаді, і з початку повномасштабного вторгнення зробила неймовірну роботу по підтримці українців. Школою були надані стипендії. Ми особисто, тільки наша організація, отримали понад 200 стипендій, і наші люди мали можливість безкоштовно навчатися в Академії англійської мови Канади. Також вони збирали кошти, як і багато різних компаній в Канаді, на гуманітарні проекти. Понад 100 тисяч канадських доларів було зібрано в перші місяці повномасштабного вторгнення, і допомога була відправлена на гуманітарні проекти в Україні. Тому слово моїм колегам Анні Хондак і Крістіні. Я пару слів скажу. Вітаю, доброго ранку, дня або вечора. Після вебінару ми надішлемо вам всю необхідну інформацію на емейли, що були вказані при реєстрації, а також запис вебінару. І, як завжди, нагадую перевіряти папочку спам. Гарного вебінару. Дякую, Аня. Крістіна, it's your turn now. Thank you so much. I really appreciate the opportunity. Thank you so much, Svetlana, Anna, Soloway, for this opportunity to speak about, ILAC Education Group and one opportunities we offer to our Ukrainian students. So again, my name is Christina. I'm an official representative of ILAC Education Group. We're based here in Canada, in Toronto and Vancouver. I've been doing this for a bit over 6 years, but I also went through a journey of international student in Canada, and my path started about maybe 16 years ago. So I also got an opportunity to study at ILAC and then, build my future that way. So thanks again for everybody who is joining today. I hope that this webinar would be useful. Should I proceed with sharing my screen? You can proceed with sharing your screen, and I'll do a brief interpretation. Oh, thank you so Мене much. звати Крістіна, я представляю офіційним представником International Language Academy of Canada, яка базується як в Торонто, так і в Ванкувері. А я сама пройшла шлях міжнародної студентки і навчалася колись в школі, готувалася до вступу в вищий навчальний заклад, а зараз я вже 6 років працюю в ILAC.
Дякую, Крістіна. Thank you. So I do have passion for this, so you will see me talking quite a lot. Since we do a bit of translation, Svetlana, if I do speak a bit too much, feel free to stop me at any minute. And I'll try not to go over an hour because it's my, bad habit of speaking quite too much. But the plan for today is to shed the light on what's ILAC Education Group. Yes, we are an English school, but we also have other parts within our education group, so we'll speak quickly on that. Then we'll touch base on our English language programs here in Toronto and Vancouver, offline as well as online. Then we'll focus on our main subject for today, which is academic English, hence our pathway program and opportunities in higher education. Then if we do have demand for this information, we'll touch base on junior programs and camps that we do in Canada as well as United States. And then we'll leave some time for Q&A. With that being said, if anybody has any questions to what's being spoken of, you feel free to maybe, unmute yourself and ask a question or plug it into the comment section. Дякую, дякую, Крістіна. Крістіна говорить, що вона дуже натхненно завжди говорить про свою роботу і може багато говорити, але сьогодні в нас є план, тому кілька слів про ILAC, освітню групу, тому що це не тільки мовна школа, про програми вивчення англійської як другої мови. Саме основна частина нашого вебінару сьогодні – це англійська академічна, так, і вступ в вищі навчальні заклади. Якщо буде на це запит, також коротко поговоримо про програми для юніорів та табори. Від себе хочу сказати, що ми вирішили зробити цей вебінар, власне, присвятити його академічній англійській. Чому? Тому що наша діяльність з початку, особливо повномасштабного вторгнення, вона була присвячена такому великому запитанню, що ж робити далі. Багато громадян приїхало з дуже хорошою освітою, з досвідом роботи з України, привезли з собою своїх дітей і з таким, скажімо, уявленням про те, що в мене класний рівень англійської, так, я спілкуюся. Але коли ми запитували, а де є підтвердження цього рівня? А підтвердження цього рівня – це формальні іспити, які приймаються вищими навчальними закладами, де є потреба пройти якийсь короткий курс чи закінчити якийсь сертифікат, щоб зміцнити своє портфоліо. То не у всіх такі іспити є, а це академічний IELTS, так, британська система оцінювання англійської мови, це TOEFL, це американський стандарт, так, професійності англійської мови, або так само Duolingo. Duolingo дуже активно, як офіційне підтвердження, цей іспит почав прийматися в багатьох канадських вузах, коли почалася пандемія. А до того це, як правило, традиційно був академічний IELTS, так, або TOEFL. Тому фокус сьогодні на академічній англійській. Якщо ви тут, значить у вас вже є думка про те, що піти на навчання, так, і як туди пройти швидше, як підготуватися для того, щоб бути успішним абітурієнтом і вступити до вищого навчального закладу. Christina, I'm even more passionate than you are about education. Good combo. Yes, so the floor is yours, back to you, and let's continue. Thank you. So a little bit about ILAC Education Group. So as I mentioned, we've started as an English language school, I would say about 27 years ago, and that's how we've been historically known as an International Language Academy of Canada based in Toronto and Vancouver. Initially, we had only one campus in Toronto, and then we grew. Now we have 5 campuses in Toronto, 5 campuses in Vancouver, virtual school, and many more other divisions. So in total, there are 8 divisions and even more different schools and programs. So quickly about those. So first division is language education. Here we have ILAC in Toronto, Vancouver, 5 campuses there, 5 in Vancouver. We have virtual English school, ILAC Kids,
Right now, we have about 7,000 students studying with us online, which is a great benefit for those who are, again, looking to prepare for IELTS or go through pathway to higher education institutions here in Canada. Then we recently acquired Tamwood. This means that now we have another language school, which is Tamwood Language Centers. They're based in Toronto, Vancouver, and Whistler. They have classes for adults, as well as classes that are offered one-on-one or in semi-group format, which is a great benefit for those who are looking to study one-on-one with a teacher. Then we also have Tamwood camps, as I mentioned, it's a traditional camp for students from 7 to 17, and locations are Toronto, Vancouver, New York, and LA, and that all belongs to Language Education Division. Then we're an official IELTS testing center. We have 15 locations across Canada, so students can take IELTS, TOEFL, CELPIP, and other internationally accepted exams. We also provide housing, not only for our students, but also for people that are coming to Toronto and Vancouver and need just accommodation. That can be room stay, homestay, residences, and private apartments. So downtown, a little bit further away, so that just depends on the preference, but options are there in both locations. We also have 2 private career colleges. Those are ILAC International College and Tamwood Careers. Great advantage of private career colleges are in the fact that students can get Canadian credentials, like Canadian diploma or certificate, study for different duration from 26 weeks to 2 years, and also get Canadian work experience through co-op. Prices are also a great benefit of a private institution, because prices could vary from 6,000 to 12,000 Canadian dollars for the whole program, including the co-op. Programs are available in user experience, user design, web development, entrepreneurship, business and marketing, web development, and hospitality. And again, with Tamwood being added to our umbrella, we also gained another location, which is Whistler. The only disadvantage to those who are looking to build their future in Canada and not only study is the fact that students cannot get postgraduate work permit once completing private institution. However, there are credit transfer opportunities to public institutions partners, so the student can transfer their credits, get course load reduction, complete public institution, and obtain PHWP that way. So that's about private career college. Moving on is higher education division, and here we have pathway program that we'll speak about today, as well as 2 public institutions, Georgian College Toronto and Fanshawe College Toronto. Institutions offer programs in business, IT, hospitality, and healthcare related programs. There are also scholarships for students from Ukraine for Georgian College. That would include English preparation for pathway, 12 weeks online for free, and scholarship up to 4,000 Canadian dollars for 2-year programs. So that's higher ed. Then there's wellness department. That's a relatively new department. First thing first is that every student that's coming to ILAC Education Group has, their health insurance included in tuition fees, but this department is assisting our students on top of that. So that's free services for our students in regards to mental and physical health. It's a whole team that's ready to support 24/7. Then there's agent training division. It's a Canada Partnership Forum. That's how we, network and provide updates on education industry, as well as ILAC Education Group, and as well as great opportunity for us to learn from our partners that have great experience, like our trusted partner Soloway. And the last division is career development. So that division is also a relatively new division that we built. The goal of this division is to make sure that students that are coming to our private and public institutions are career ready and understand labor market and intricacies of it before they come to Canada. And once they're here, this forum serves as a platform where students can apply for jobs, whether it's part-time or full-time once they graduate. So to assist our students in building their careers in Canada. So in total, 8 divisions. And I feel like I've spoken quite a lot. So now the floor is to Svetlana to translate that bit.
Світлана, можна вас запитати? Можливо, всі розуміють і немає потреби переводити? Антон, я якраз хотіла про це в чаті написати. Чи є потреба мені перекладати? Просто якщо на академічну йдуть, то вже, мабуть, в Б1 є як мінімум. Угу. Ну що, друзі, вас не так багато. Напишіть плюсик, потрібен переклад чи не потрібен вам. Як ви себе почуваєте? Так, значить, плюсик вже є один, що переклад потрібен. Я би ще сказала, що багато людей не матимуть змогу долучитись, бо все-таки вихідний, і як завжди ми кажемо, що будемо надсилати запис, бо реєстрацій у нас було дуже багато, і, можливо, не всі, хто зараз не присутній, не всі порозуміли потім в записі. Так, дякую, Ань. Антон, рада, що твій рівень англійської все більше і більше зростає. Ми особисто знайомі, але людям для полегшення, звичайно, що краще буде ще один варіант продубльований українською мовою. На цьому слайді ви бачите просто портфоліо ILAC освітньої групи. І, чесно кажучи, я сама кожен раз, коли слухаю, коли колеги виступають, дивуюся, як вони так швидко розростаються. Це, знаєте, як колись Google стартанув просто з пошукової платформи, а зараз дивишся на родину Google, і там стільки компаній, які вони придбали, самі придумали, так само з ILAC. Все дуже просто почалося з мовної школи, і це були школи в Торонто, Ванкувері. Зараз є 5 кампусів, де займаються люди на кампусах в Торонто і в Ванкувері, але крім того, і це результат пандемії, є ще віртуальна програма, яка називається ILAC, і зараз там навчається понад 7 тисяч студентів з різних країн світу, в тому числі багато українців навчається. Далі є ще один коледж, який є в цій групі. Це Тамвуд, Кемпс і Тамвуд освітні центри, які мають географічні локації поза межами Торонто і Ванкуверу. Зараз і в Віслері можна вчитися. Там багато наших співгромадян працює в індустрії готельно-ресторанного комплексу. Також є центри в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі. ILAC став офіційним тестовим центром IELTS, так, Британської ради, тому можна здавати іспити, зареєструвавшись на іспит через ILAC. Іногороднім надається гуртожиток, так, у них є своя система надання житла. Є також 2 приватних коледжі, ILAC Міжнародний коледж, ILAC International College і Tamwood Careers. Це 2 приватних коледжі, які пропонують короткі, дуже прикладні програми, які готують і заповнюють ніші незаповнені або де бракує роботи. І є партнерство з державними коледжами, такими як Georgian, так, і Fanshawe. Це обидва коледжі, які знаходяться в Торонто. І для тих, хто хоче, скажімо, продовжувати навчання, закінчити довшу програму, отримати робочу візу на 3 роки ще після закінчення навчання, вони можуть продовжити перевести кредити з ILAC International чи Tamwood Careers до Georgian Canada або Fanshawe. Турбота про студентів, так, є центр, так, ментального здоров'я або емоційного здоров'я, лікар, так, який працює на кампусах і в Торонто, і в Ванкувері. Ну і також дуже потужно працює центр кар'єрного розвитку, який допомагає студентам знайти правильного роботодавця і бути готовим до того, щоб почати пошук роботи. І CPF, так, Canada Partnership Forum, це є центр для тренінгу різних компаній, які допомагають просувати, так, програми освітньої групи ILAC. Ну, коротко все, мабуть. Крістіна, далі знову слово тобі.
Thank you so much. Just wanted to touch base for ILAC IC. So if the student graduates ILAC IC or Tamil careers, they can do further pathway or credit transfer to other public colleges. There's 10 plus list of different colleges. Georgian is an option for ILAC IC, but there's way more opportunities as well. And for Georgian and Fanshawe solely, these institutions offer diploma programs on post-secondary level, so for those who graduated high school, and postgraduate programs for those who graduated bachelor's programs. So this not necessarily has to be done through career college to start with. Students can be, applying directly to these programs. So yes, I think that's about it for ILAC Education Group. Багато партнерських ще можливостей після ILAC International College, і там це не обмежується тільки Georgian або Fanshawe, є інші навчальні заклади, куди можна перевести кредити, продовжити навчання. Thank you. A bit about ILAC. I know we always, say that ILAC is the biggest language school and the most awarded. Sounds very big, like a big, nice PR statement. But to be honest, it's, that's how I felt when I was studying there. And that's how I feel now talking to different students about it. We're definitely, the largest and the most awarded school. We get awarded every year for, excellence, for academic programs, and for our customer service and approach to our partners and our students. It's also proven by data. Over 20,000 students choose ILAC every year from 90 different countries. And students can come to Toronto or Vancouver, depending on their preferences. Another good thing about us is the location. We're centrally located in Toronto and centrally located in Vancouver. There's 5 campuses in each location. Campuses are very pretty, boutique style, modern facilities. It's important because, of course, students spend a lot of time there studying. But of course, lots of students spend time at our facilities after their classes, because we also host different activities for adults, for young adults, on campus, off campus, free, paid, but our students are generally spend quite a lot of time at our facilities. Те, що ми говоримо, що ILAC сама більша школа мовна в Канаді і має найбільше нагород, це не просто якийсь такий піар-хід маркетинговий, це дійсно так. Щороку більше 20 тисяч студентів реєструється на навчання в ILAC, і це просто факт, так? Тобто підтверджується базами даних, так, які ми ведемо. Також це те, що ми змогли створити надзвичайно креативні простори на кампусах, як в Торонто, так і в Ванкувері, і це так і є. Я мала нагоду відвідувати більшість з них і в Торонто, і в Ванкувері, і хочеться вчитись там, так? Хочеться повернутися в ті часи, коли можна було просто ходити безтурботно вчитися. Тому це дійсно так. Дякую, Кристина. Thank you so much for creating these beautiful spaces. No, we should say thank you to our operations team. They've been working, quite hard on it, but I do appreciate you saying it. And, even back in the day, when I was studying 16 years ago, it was already beautiful, even like comparing to, what I was used to back home and everything else. But it's nice to see with every year, there's more and more things that they improve and add to make it a great experience. In terms of awards, yeah, I mentioned we get quite a lot of awards yearly for programs, for academic excellence, and for approach to students. Another thing that we get asked quite often is about diversity, class placement, and course availability. So ILAC courses, whether it's offline or online, are available every Monday. With us, because again, we're the biggest, the largest school, you don't have to worry whether a certain program would be available or not. At ILAC, every program is available every Monday. You can start anytime during the year, which is again really nice if you're planning your higher education journey, so you can plan your studies according to your college or university intake. Another thing is we host students from 90 different countries. So regardless of level and program, we can always promise a great diversity mix. It's a great opportunity to practice English, but also to make international friendships and potentially even learn another language.
In terms of how we place students to class. So first thing first, we take into consideration your current English level. So before you start ILAC, we test your English level to see which level you belong to. And this means two things. First is you're placed into correct level, and the students that would study with you have the same level as you, which means that you're going to have a comfortable experience joining the courses, and then it guarantees a smooth progression towards your academic goal. Another thing that we take into consideration is age, because young adults study with young adults study with adults, and we also take into consideration your program of choice. And of course, nationality, the language is spoken, to make sure that each class is diverse. Svetlana? Yes, I was going to stop you. Кілька важливих таких речей. Перше, це доступність до початку програми. Кожного понеділка можна розпочати програму. Тим, що зареєструватися, але також перед початком програми ви будете проходити тестування, і це означає, що згідно вашого результату, вашого рівня, вас долучать до того класу, де будуть люди з більш-менш таким самим рівнем англійської мови. Другий такий фактор – це таке розмаїття в студентській громаді. На ILAC навчаються студенти з понад 90 країн світу, і це дуже класна можливість вивчити, познайомитися з людьми з інших країн світу, дізнатися трішки більше про їхню культуру, але також враховуються дуже сильно це демографічні такі фактори, як вік. І менші, тобто юні студенти навчаються з юними студентами, а дорослі навчаються з дорослими студентами. І тут ви бачите на слайдах, з яких країн навчаються люди, так? Такий досить добрий мікс балансу європейського континенту, так? Східний, Middle East, господи, як це перекласти, Middle East? It's okay. Африканський континент, Латинська Америка, Бразилія, Азія, так? І трішки відрізняються ці цифри в Торонто, Ванкувері, і також бачите, що, скажімо, на Торонтівському кампусі 48% – це фахівці, люди, які вже отримали освіту, і їм вже понад 30 років, і вони навчаються для того, щоб або отримати ліцензію, скажімо, для того, щоб повернутися в професію, їм потрібно здати академічний IELTS. Це може бути чи медсестра, це може бути психолог, це може бути архітектор, інженер, будь-хто, кому потрібне ліцензування, так? Або це про те, щоб поступити до вищого навчального закладу, і ти не маєш ніякого іншого виходу, як готуватися до здачі цього іспиту, так? І для того, щоб продовжити навчання. Коротко, мабуть, все. Крістіна, back to you. Thank you. In terms of location, so I know I've said multiple times that we're based in Toronto and Vancouver, and students choose location based on their preferences and potentially that the school they're planning on attending afterwards. In terms of programs and courses, so principal course is the main course that the students tend to choose before they start. That's what you focus mostly on. This is the list. We'll talk about each program in more detail shortly. And you also can see that we have 17 levels of English. This is key, and this is an answer to why should I study English at the professional language institution, because the level distribution is really broad, which allows us to place every student correctly. And one level is approximately 4 weeks, meaning that the student would even test within one level 2 times. And again, if you do really well, if you show results higher than average, you can even skip a level. So instead of, a student struggling to study and constantly extending the program, it works the other way around. You progress according to your results, which is the great benefit, again, of an English language institution like ILAC.
And another thing is we always get asked, what if my English level is, at the beginning of the scale, hence level 1 to level 10? Can I study academic programs later on? The answer is yes, but you would start as general English, move your or elevate your English knowledge a little bit, and then once you hit needed level, you can progress to Cambridge English, IELTS preparation pathway, etc. Світлана? Так, сама програма, вона складається з 17 рівнів, так? І це дуже такий розширений, бачите, шкала, яка дає можливість почати навчати англійську практично з нуля, з дуже такого базового рівня, і прогресувати в сторону того, що ти можеш вже бути готовим для того, щоб здати кембриджський тест, чи піти на підготовку до здачі IELTS, так, це може бути бізнес-англійська, і University Pathway – це академічна англійська, тобто це підготовчі курси до вступу в вищі навчальні заклади. Щотижня іде тестування, і це означає, що якщо ви серйозно займаєтеся, тестуєтеся, так, і деколи таке може бути, що ви, скажімо, попали на рівень, і вам там досить комфортно, так? І може таке бути, що ваша сумлінність і дуже хороші показники по тестах можуть вам допомогти перескочити через якийсь рівень, так, в процесі. Але це дуже допомагає, власне, рухатися в сторону своєї такої довготривалої цілі, що вам треба на виході отримати, так? Чи вступити до вузу, чи підготуватися до здачі іспиту, його успішно здати, чи покращити свою бізнес-англійську мову. І ми будемо говорити про всі ці програми окремо. Кристина? Thank you. That's actually a very great point. And what we also can do to help is, let's say you're planning on starting English program and you want to know exactly how many weeks you need to achieve a certain goal. We can also help you to determine that duration. You would take an ILAC test first, and then we'll confirm, and then you can freely book, taking into consideration, maybe you have any personal plans, or you're studying in school, or you're working at the time. So we can help you to develop a study plan before you join ILAC. Ми можемо вам допомогти оцінити період, який вам буде потрібний для того, щоб досягнути вашої академічної цілі. Тому що, можливо, вам треба буде зробити якусь перерву, так, чи поїхати додому, чи ще якісь. Тобто треба перервати навчання, то цей план можна побудувати ще до того, як ви розпочнете навчання на основі вашого тесту, первинного тесту, який ви здасте. Thank you, Christina. Very good point. So in terms of program schedules, so for adult students, so 19 plus, in Toronto or Vancouver, we have two options. Students can choose 30 lessons a week. One lesson is about 40 minutes, or 38 lessons per week. So regardless of 30 or 38, every student will have a principal course. Principal course is General English, IELTS preparation, or pathway, depending on what you chose. Elective course and Power English course are additional modules that a student can choose. For example, let's say you booked an IELTS preparation course, but you know that your writing can be better and you're really struggling with this. So this means that while you chose an IELTS preparation course, you can choose to specifically focus on writing part in your elective or Power English course. Or another example, let's say you took a general English course and you need to practice speaking because maybe your writing is good, your reading is good, but speaking, you just don't feel that comfortable yet. So you can focus on your, per se, weak points during elective or Power English course. Є дві програми, які для людей віком 19+. Перша програма для дорослих англійської 30 уроків в тиждень має бути. Це інтенсивна програма. І за розкладом ви бачите з 8:30 до 1 години з перервами, але перша частина – це основний курс, і в другій частині є можливість вже добирати курси за вибором.
І це може бути, скажімо, якщо ви готуєтеся до тесту, так, і вам потрібно більше сфокусуватися на структурі тесту. Є також ще програма Power English, так, тобто це більш інтенсивна програма, вже по кількості уроків зрозуміло, що 30 і 38 – велика різниця. Ще 8 уроків після обід додається, так, ви практично вчитеся до 3-ї години дня, і тут у вас є можливість, в залежності від вашої потреби, додати певні елективи, так, або спецкурси за вибором. Скажімо, все у вас добре по всіх скілах, окрім письма, так, writing skills страждають, або говоріння, так, ви все розумієте добре, але говорити вам важко. Тому ви можете взяти ці курси, які вам допоможуть підняти ті навички мовні, які для вас найбільш потрібні. And we always get asked whether, you know, I will progress faster if I add 8 additional lessons. So two things. In terms of moving further in levels, the progression only depends on the principal course. So it doesn't really matter if you take 30 or 38 weeks for progression, because it's judged only according to principal course. But if you do take additional 8 lessons of Power English, it helps you by 30% faster to get the knowledge. So the vocabulary, the skills, etc. I kind of lost you somehow. So Mhm. I will maybe just quickly recap. So the progression, for example, let's say you're planning on taking an IELTS test and you need to know how many weeks would you require to prepare. For example, the progression would only depend on the principal course. So if we say 8 weeks, it doesn't matter whether the student takes 30 or 38 lessons. But in terms of overall knowledge, of course, you are going to acquire more knowledge if you take additional English course. То вдосконалення мовних скілів, воно не залежить від того, чи ви 30 чи 38 уроків будете брати, тому що оцінка буде йти все-таки по основному цьому курсу, так, який у вас йде в першу половину дня. Але, звичайно, що чим більше ви берете годин, тим більше це відображається на вашій загальній підготовці, так, тому що ви в мовному середовищі знаходитеся довше, так, і швидше можете досягнути свого результату. Але тестування йде, власне, по самому першому, по цьому базовому курсу щотижня. Дякую, Крістіна. Thank you so much. Thank you. In terms of young adult programs, so the minimum age that we accept students from is 15. So we don't have a max age, but the minimum age is 15. And students that belong to this category can choose a young adult course. Students here would have elective course, which is online academic skills course, where they focus on academic skills specifically. And then the principal course would be from 1:30 to 5:45 p.m., which would be, again, the main course, whether it's IELTS, general, or pathway. Програма для юніорів від 15 до 18 років має трішки іншу структуру, так, починається в 10 ранку, і основний такий блок – це академічні скіли, тобто скіли, які потрібні для академічної англійської. Це підготовка, власне, до вступу в вищий навчальний заклад, так, це від себе можу сказати і дослідження різні, які треба робити, готувати, так, різні висновки по них, і презентації, і так далі. Тому дуже важливо розуміти, що ця структура програми, вона відрізняється від тих програм, які пропонують, скажімо, settlement-агенції, так? Бо це програми такої англійської для виживання. Як піти в банк, відкрити рахунок, позвонити по телефону, вирішити якусь проблему. Це зовсім структурно по-іншому побудований навчальний план, так, який підтягує словниковий запас і всі інші навички мовні до того, щоб говорити професійно, користуватися мовою, або поступити до вищого навчального закладу. A little bit from myself, that it's a totally different academic plan, curriculum from all English courses that our settlement agencies are offering to Ukrainians now.
That's a great point. And also something to note here that young adult students that join Toronto and Vancouver, they would also get a free gym membership for YA program as well as a benefit. Free membership program, why? A free gym membership. Oh, of gym home. membership. Окей, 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 окей. Так, можна Physical займатися exercises, you know? безкоштовно. I'm liking those for sure, but our students don't. Студенти, які навчаються, мають можливість так займатися спортом, в спортивний зал ходити. Це такий бенефіт, так, входить в вартість навчання. And there's an ILAC KISS option. So for those who are looking to study online virtually from comfort of their home, benefit of this option is that you don't need a visa. It's the cost of it is very appealing. I'll share the information a bit later, but you get the same benefits in terms of the teachers. It's the same teachers that teach in person, same teachers teach online. They're based in Toronto and Vancouver. And also another benefit is that you can choose your own time frame, whether you want to study in the morning or in afternoon or later during the day. And then depending on where you are, you can cross-check the time and pick the best slot that works for you. And regardless whether you're adult or young adult, everybody studies 20 lessons per week, which is 3 hours per day, Monday to Friday. Ну і ще дуже така цікава програма і важлива, це наша програма віртуальної англійської ILAC KISS. І ти можна долучитися з будь-якого куточку світу. Так? Для того не потрібна віза. І багато наших співгромадян з України долучалися, з Європи долучалися, поки чекали на куейтівську візу, так, і могли вже готуватися. Це 20 уроків в тиждень, з понеділка по п'ятницю або з неділі по четвер. Це вечірній час. І тут на слайді ви бачите розклад і різні можливості навчання по Торонто, по ванкуверському часу, але на сайті є розписано це по всіх можливих часових зонах, і це дійсно круто, бо за 12 років моєї співпраці з ILAC стільки наших людей готувалися до вступу у вищі канадські заклади з дому. При цьому вони економили на оренді, так, і могли приїхати вже тоді, коли вони вже мали розпочинати навчання. Зараз це дуже зручно, тому що хтось працює, скажімо, вдень, а може ввечері долучитися, або навпаки, і вчителі ті самі, сам підхід до навчання весь той самий, і це є реальні класи, просто в віртуальному навчальному середовищі. І вчителі ті самі викладають, які викладають на кампусах. Тому це дуже така цікава можливість і доступна по ціні, і Крістіна буде сьогодні ділитися якраз всім слухачам нашого сьогоднішнього вебінару, які ми можемо запропонувати бонуси, так, в плані оплати за навчання, які сьогодні тут присутні. Я буду передавати надалі слово Ганні для перекладу, і я прощаюся з вами, але на зв'язку і доступна до індивідуальних консультацій, маю інший вебінар по світі, тому Аня буде продовжувати перекладати. Дякую, що ви сьогодні долучилися, дякую, що ви з нами. Thank you, Svetlana, for creating the opportunity and for helping out. Okay, the floor is yours. Back to you, Christina. Thank you. Дякую, Світлана, вам. На здоров'ячко, добре, все, на зв'язку. You're the big star, regardless which webinar it is. Okay, well, so going back to the information, so in terms of the start dates, we always get asked, when can we start? So again, the students can start online or offline program every Monday. So that's main or alternative start dates. Any Monday that you feel you're ready, you can proceed and start your classes. With that being said, one thing to keep in mind is that we have a start dates calendar that's available on our website. If you check it, you can see which start dates are main start dates in blue and which ones are alternative start dates in gray. The difference between the two
is that if you start at the main start date, like January 2nd or January 15th, you would not write a test during your first week. So it would be an easier week for adaptation, for the module to start, and it would be a new group that's being formed. So my personal recommendation, if you're looking for a very smooth, relaxed transition to your English learning journey, I would suggest choosing a main start date. Another thing that we always get asked, Christina, let's say, what if I join, but I just feel like it's not my level? Like it's too hard or it's too easy, or the teacher just doesn't feel right. There's something that's not comfortable and I want to change my class. We say that in this case, there's two things that are great to do. First, if you provide that feedback on Monday, I would personally recommend waiting one more day in this class to see if that's, if maybe things pick up and you feel like, this is correct for you, and you have one more day to make that decision. And then if you still feel the same way, we can change you to another class depending on your feedback. So that's why it's important to start your classes during main start date, because we can do these changes within the first week when it's a main start date. So that's the first thing to keep in mind. Another thing to keep in mind is that in Canada, we have official holidays, which we also mark on this calendar. This means that during official holidays, ILAC is off and we wouldn't run any classes. So please keep this in mind when you're registering, so you wouldn't book your class day on a holiday. Anna, relying on you for the second bit. Да, я підміняю Світлану, бо вона була змушена піти на інший вебінар, котрий в нас вже. Тому я перекладу ту частинку, котру ви розповідали, і я трошки не була готова, що я зараз прям цю частину буду перекладати, але що основне треба сказати, це те, що є календар початку занять, і він, коли ми студентам нашим допомагаємо записуватись на курси, ми також надсилаємо ці опції. І є головні дати старту і альтернативні дати старту. Для деяких курсів можна вступити лише в головні дати старту. Це курс Pathway. І And there are no tests during the main start date. So it's easier process for the students, and if they want to change the class, we can do it during the main start date. Дякую. І врешті, в цей тиждень, коли є головна дата старту, це проходять лише заняття. Ви просто вчитесь, вам легше звикнути і зрозуміти, чи це ваш відповідний рівень, що відповідає вашим знанням, або ви хочете змінити ваш рівень. А на другий тиждень, завжди у другому тижні, там, де альтернативна дата старту, проходять вже тестування ваших знань для відслідковування вашого рівня поточного і для набору балів, що необхідні для оцінки ваших знань при випуску. Тому в цілому зазвичай краще починати все ж таки з головних дат старту. Thank you so much. And there's a bit of a holiday too, just letting people know that we know that holiday season is starting, so students tend to book without checking the calendar, and sometimes somebody can be surprised, like, why don't I have class on January 1st? Well, we don't want you to be that, surprised later, so always check if there's an official holiday. ILAC team will be off, there will be no classes, and the classes will start as of, the January 2nd, in this case, for example. Також існують в календарі відмічені червоним це офіціальні вихідні на свята, і треба зважати на це увагу, бо якщо дата старту припадає на вихідний, то заняття починаються наступного тижня, просто наступного дня, і вся команда ILAC не буде працювати, і в цей день прям записатись на курс також неможливо. Дякую. In terms of courses, so a little bit about General English. So General English is available from level 1 to 9. So it's a great opportunity for those who are looking to develop, writing skills, speaking skills, reading skills, everything really from the base to build their knowledge, expand the vocabulary, and then get later on into a more academic program.
General English – це рівень підготовки на загальну англійську, і він підходить для тих від початку і до середнього, з середнім рівнем, і готує вас до розвитку базових вмінь та навичок, speaking, listening, розширення вашого словникового запасу і читання, писання. І доходячи до рівня 9, ви вже матимете змогу переходити на більш спеціалізовані курси. Thank you. That's right. And then as of level 10, if you're looking to stay in the Cambridge, in more academic version of general English, then Cambridge English would be perfect. And here, of course, students would be tests based on Cambridge test as well. And that would be as of level 10 to level 17, so pre-advanced to proficiency. Один з напрямків спеціалізації, коли ваші знання вже на достатньо високому рівні, і від рівня 10 ви можете обрати, якщо вам не потрібна, не цікавить спеціалізація саме на вступ в університет або для підготовки до IELTS, ви хочете розвивати просто свої навички, то рівень загальна англійська переходить в напрямок Cambridge English. Це більш спеціалізована, професійна, академічна не в тому сенсі, що для вступу і для навчання, а це більш, не можу Like слово. academically inclined general English. So more academic vocabulary and academic skills. Да, ви будете вчити розвивати лексику не вже від простих прикметників, дієслів і від простого словникового запасу до вже більш розвиненого, грамотного, до більш складних і специфічних речень, і більше як до native speaker. Я б так це сказала, бо я також там вчилась. Oh, really? That's amazing. Because you know what? Cambridge English is really great opportunity for those who are not looking maybe to get into university per se, but they're just looking to improve their English to proficiency and get a bit of more solid academic knowledge. So that's great that you pointed that out. Another opportunity, and actually this opportunity is available as of level 8, that would be IELTS preparation. So for students that have level 8 and higher, they can join directly IELTS preparation course. And here we focus only on academic IELTS. And if one level is 4 weeks, within 4 weeks, the student would write a trial IELTS test twice. Інша опція вибору напрямку навчання, що доступна вже не від 10-го, а навіть від 8-го рівня ваших знань поточних, це напрямок підготовки до IELTS. І в межах одного рівня специфіка підготовки до IELTS, ви вчите англійську і одразу вчитесь здавати саме тести, які будуть у вас на офіційному мовному екзамені, і в межах одного курсу навчання в межах 4 тижнів ви будете пробувати проходити тест з IELTS двічі. І специфіка підготовки до IELTS в школі ILAC – це, можливо, не всі знають, є різні саме офіційні тести IELTS. Є IELTS на на загальну мову для піару або зазвичай це для піару. А також є IELTS академічний, що необхідний для вступу в університет, для тих університетів, що приймають лише мовні тести IELTS. В ILAC підготовка проходить з напрямку академічною англійською, але ми завжди кажемо, якщо вам потрібна підготовка до IELTS, все одно ви будете вчитись здавати саме специфіку тестування, яке буде на офіційному мовному тесті, ви все одно будете розвивати вашу лексику. Єдине, що ця лексика буде більш тематична до навчання в університеті. Але врешті-решт ці знання, вони корисні. Це і дискусії, це виступи публічні, це написання презентацій, текстів, все, що вам згодиться і в звичайному житті. Листування, правила спілкування і таке інше. Thank you. Thank you. So that's IELTS, and then there's business English. So business English is self-explanatory. It's either for people that need business-related vocabulary for their work or studies,
Usually it's professionals that, you know, need to expand their knowledge for career opportunities or students that are going into this field. Напрямок спеціалізації доступний від 10-го рівня – це бізнес-англійська для тих, хто хоче підвищити свій словниковий запас саме для спілкування в бізнес-середовищі, для розвитку кар'єри і для нетворкінгу, для тих, хто має необхідність проводити тім-мітінги, виступати перед колегами і підвищувати свої навички письма, ілюстрування і презентації так само. Thank you. And the kind of main focus for today is University Pathway. So University Pathway program was created specifically for international students to bridge the gap between international and domestic students. So this program gives academic preparation, academic English preparation, plus preparation on specific skills that are relative only to Canadian higher education. So students take this program to get ready for their higher education in Canada, and as additional bonus, students skip IELTS and TOEFL. So you can use University Pathway certificate to confirm English proficiency when you're applying to partner college or university. And at ILAC, we have 102 pathway partners, over 7,000 different programs that you can apply to with pathway certificate. Yeah. Yeah, if you don't mind, because I'm gonna have a huge speech, so I decided to break it down into little points. For me, it's better to have short. Shorter points, yeah. Yeah. Same. Головна тема, власне, сьогоднішнього нашого вебінару – це напрямок підготовки University Pathway. Це шлях підготовки саме до вступу в університет. Він відрізняється, якщо напрямок IELTS – це ви вчите готуватись, здавати тест, і впродовж навчання ви, тематика ваших занять, вона пов'язана так чи інакше з академічним словниковим запасом. University Pathway – це ви готуєтесь саме бути студентом і навчатись. Ви вчитесь, як здавати, писати презентації, здавати виступи, шукати інформацію, робити короткі витримки з текстів, так само, як листуватись, як доводити свою думку, як коректно етика спілкування в університетах. І специфіка навчання, саме ви ніби вчитесь в вищому навчальному закладі, саме канадському. Тобто ви вже будете готові до навчального процесу, як він буде проходити в Канаді. І одна з головних цінностей навчання в ILAC на цій програмі – це те, що після закінчення програми University Pathway з сертифікатом ILAC ви маєте можливість вступити на навчання до більш ніж 120 навчальних закладів в Канаді, що є партнерами. Це і державні заклади, і приватні, і вам не треба буде здавати офіційний академічний мовний тест окремий. IELTS або TOEFL, тобто більш ніж 120 навчальних закладів приймають сертифікат ILAC як підтвердження вашого рівня мови. Так само можу трошки додати від нас, ми дуже багато працюємо зі студентами, що збираються вступати, і інколи деякі навчальні заклади приймають лише мовний екзамен IELTS або лише власний мовний екзамен. І в такому випадку ми рекомендуємо йти саме на University Pathway. Так само, як і з IELTS працює, якщо вам треба здавати лише IELTS, навчаючись на програмі підготовки IELTS, ви можете здати і General, і академічний. І так само, якщо ви збираєтесь вступати в університет, навчаючись на програмі University Pathway, ви потім зможете здати академічний IELTS. Тобто це працює в дві сторони. That's actually a great point that you mentioned that, because Pathway program, I'm going to show you this slide and I'm going to go back. Sorry about that. But so what Pathway program does is it teaches you skills that you need to know in Canadian college or university. So that means academic English, that means how to conduct your research, how to write essays and how to write research papers, how to do case studies, how to conduct presentations,
exam writing techniques, time management, because the whole workload is distributed differently here. Also, of course, developmental of critical thinking. And within pathway program, students take trial IELTS test twice a level. And the overall grading is done based on everything that you do in this program. So we do it like it would be done in Canadian College University. We'll look at your attendance, we'll look at your classwork, homework, all your research papers that you've submitted, and we'll look at your test. And based on everything, you receive your pathway certificate. So that's why when Anna mentioned this point, it's really a great point, because if you take pathway, you, of course, you prepare a little bit for an academic IELTS, but you also get a great advantage of learning about, you know, how to study in Canadian College or University. So that's a great benefit right there. And of course, you don't need to take IELTS or TOEFL, so you take your pathway certificate to get into any pathway partner school. Трошки. Yes. Я трошки додам, що специфіка навчання на програмі University Pathway – це також до того, що я вже казала, це і навчання, як проводити дослідження, як шукати інформацію і виступати. І ви впродовж навчання так само будете проходити. Да. Thank you. Це і розвиток критичного мислення, це ваш тайм-менеджмент. Також можу сказати на відгуках, бо моя сестра навчалась на University Pathway. Це і те, що студенти вчаться в короткий термін, поки вони здають тестування, так само здається тестування впродовж навчання, і це вміння швидко знаходити інформацію в короткий термін, виділяти головну інформацію, що вам потрібно. Це вміння здавати екзамени саме з тими письмовими навичками, що вам будуть потрібні при навчанні в коледжі або в університеті. Це і написання есе, так само презентації і розвиток критичного мислення, як я вже сказала. And you know, we always get asked, at least I do, I get asked always, Christina, why do I need to take this preparation course? Because a lot of schools, they can just accept IELTS 6.0 or 6.5 or a little bit higher, depending on the school. So why would I need to, you know, take additional time and money to prepare for education in Canada? Well, I always give two answers. The first one is the longer one. I always say, okay, you as an international student, you're learning your English, right? You're going into a new country with new education system. Tuition fees of international students are 3 times higher than tuition fees of Canadian students. And they're only asking you for IELTS 6.0 out of IELTS 9.0 to confirm that you know how to speak academic English. And when you pass it for 6.0, for 6.5, and you get into Canadian college or university, you're faced with fast-paced environment, with big books, academically inclined, and you have to, you know, submit your, you know, whether it's a research paper or an exam or whatever, any task within 2 or 3 weeks. And every task is graded by percentage. So if you missed on something, your overall grade would be affected. And in Canada, you cannot retake the course, or retake the exam. You would need to pay and retake a whole course. And it's been proven that students that prepare for education in Canada, especially, that's why we still have 102 pathway partners out there, because students that prepare at our pathway program, they get higher GPAs in Canadian colleges or universities. And in comparison, you take a domestic Canadian student that always spoke English, you know, parents, grandparents went to school, so they know how it works. They can give, you know, a little like what to do, what not to do kind of thing. So they understand how the system works. Domestic students go to Canadian high school, so grade 11 and 12, they focus on the subjects that they will later study in college or university. So often when they enter college and university, they already know the subjects, and, you know, because they face them in high school. So it's an easier journey. For international students, there's more stress. There's English, new country, new education system, new tasks. So if you're not prepared, you're actually going to struggle. So that's a long answer. The shorter version of that answer is that
if you know that you need to prepare for a test like IELTS, you will spend resources, like financial resources, your time to prepare for this exam. So why not take same time and same money to go through a foundation course that will help you to meet the English proficiency of school through pathway certificate, but on top of that, you actually gaining skills on how to study instead of how to take a test. So you kind of, you know, killing two birds with one stone with this program. Anna, Yeah, thank you. your time to shine now. Є питання, котрі часто запитують, навіщо мені потрібно проходити курс навчання University Pathway, саме в такому вигляді, чому я не можу просто пройти інші курси, бо багато закладів приймають навчальних з рівнем англійської IELTS від 5, деякі вище, але ну, в принципі, я ж можу вчити англійську, насправді, будь-де і вступати в коледж з тим рівнем, який я здам в IELTS. І є велика різниця між тим, що ви вивчаєте англійську просто, як англійську, як на загальних курсах, в інших закладах, на інших курсах, або саме University Pathway. Якщо, крім того, що вам потрібно бути знати англійську, щоб вчасно здавати ваші екзамени в університеті і набирати достатню кількість балів і не мати проблем з навчанням через вашу англійську, тобто, щоб ви все встигали розуміти, знати і здавати. Крім того, на відміну від локальних студентів, що тут вчаться, живуть, для яких англійська є рідною мовою, школярі в 11-12 класі в Канаді, їх готують вже до навчання в університеті і в коледжі. Їх вже готують до того, як проходять процеси навчання. Це дуже важливо, це тайм-менеджмент, дуже важливо це особливості написання і здачі тестів. Тобто, коли ви вже знаєте, як здавати ці тести, у вас не викликає проблем, це вас не відволікає від самого процесу навчання і отримання нових знань. І проблема може бути в тому, що міжнародні студенти, які не знайомі ще з цією системою, крім того, що для них може бути мова не proficiency, бо університети приймають від рівня там 6,5-7, це все ж таки не 9-10 не рідна мова, плюс може бути дуже відволікаючий фактор саме в тому, як саме здавати, як саме вчитися, що саме вимагається від студента. І якщо ви не здаєте тест на достатню кількість процентів в університеті чи вищому навчальному закладі, ви не можете його просто перездати. Дуже часто вам буде необхідно повторно проходити цей курс і буквально повторно платити за курс, якщо ви його не здали і ви не готові до цього. І інша відповідь, чому корисна саме University Pathway до навчання, це якщо ви готові, ви знаєте, що вам потрібно буде здавати екзамен IELTS, і ви готові витрачати свої ресурси часові та фінансові на те, щоб готуватись до навчання IELTS, то чому б не витратити ті самі ресурси на час і фінансові і часові ресурси на підготовку не тільки до здачі тесту, до самого принципу здачі тесту, а одразу також і для того, щоб вивчити навчальну систему Канади і бути готовим саме до навчального процесу. І знову я можу додати відгук наших студентів, що дуже-дуже допомагає саме навчання особливостям в процесі вивчення англійської, вивчення саме особливостей освітніх закладів Канади. Це дуже helpful. Thank you. Yeah, that's true, because, you know, I always ask, like, do you know what's the research paper in MLA style or APA style or Chicago style? And students go, well, no, I'm not sure what that is. And I'm like, well, you're going to be asked to do it in every course. So that's why this program is really important, because it teaches you the skills that you need to have to study on the same level as the domestic students, or at least to bridge the gap to the max possible.
Next question that we get is, how long is this program? And that's another great benefit of it. So if you already have high proficiency and you may be at advanced or high advanced, minimum duration of this program would be only 8 weeks. So at 8 weeks, you can meet the needed level, you can meet the English proficiency requirement of school, obtain your certificate, and go to any college university partner. So first, minimum duration of pathway program is 8 weeks. Then we always get asked, what if I'm not sure where I am? Maybe I'm high advanced, maybe I'm, intermediate. What do I do? So first thing is you can reach out to our partners to Soloway to request the Cambridge test that we provide. You take this test, it's completely free. And upon completion of this test, we can confirm how many weeks you would need a pathway program. Then with the help of our partners, you can decide whether you want to take this program completely online, completely offline, or do a combination, maybe something online, something in person, and build a study plan that works specifically for you. And the final point that we always get asked is, again, what if my English is just beginner level and I'm just not sure where to start? Can this be a good fit for me? The answer is yes. The only thing is you would need to start at general English, and then once you have, more academic level, you can move to a pathway program. And again, we can help you with calculating that duration and building a study plan. Anna? Yes, I might noted. Making points, that's good. Як проходить навчання на University Pathway? Якщо і скільки треба часу для того, щоб щоб отримати сертифікат, з котрим можна поступати в університет без додаткового тестування? Якщо ваш рівень вже високий, якщо ви вже маєте рівень proficiency, то мінімальний час на те, щоб завершити програму University Pathway і отримати сертифікат ILAC, це 8 тижнів. Якщо ваш рівень нижчий, або ви не знаєте ваш рівень, як знати, скільки вам треба часу для навчання? Для цього, звертаючись до нас за допомогою вступу в університет або запису в ILAC, ви можете пройти безкоштовний тест Cambridge English, і відповідно до вашого результату можна буде оцінити, скільки часу вам потрібно, щоб завершити програму підготовки до вступу. Як вже Крістіна казала, що кожен рівень займає приблизно 4 тижні, ви так само здаєте специфічні тести, так само відмічається ваша відвідуваність, і на основі цього ви переходите на кожен рівень вище. Якщо ваш рівень менше, ніж 10, то так само, як і з іншими специфіками навчання в ILAC, вам буде варто починати з General English. Бо якщо ви ще не знаєте базових правил, або ще ваші навички читання, чи слухання, чи спікінгу, вони ще недостатньо розвинені, то трошки немає сенсу вивчати більш академічну специфікацію англійської. Тобто ви спочатку напрацьовуєте, вчитесь базовим навичкам спілкування в англійській, а потім ви вже маєте змогу підвищувати свій рівень до академічного рівня, вже з цими знаннями і навичками вже вчитесь писати есе, виступати, писати презентації, робити дослідження. Якщо ви маєте деякі труднощі ще зі слуханням або читанням, або зі швидкістю сприйняття інформації, вам треба їх трошки підтягнути на загальному рівні, і відповідно від вашого рівня ми зможемо вас приблизно зорієнтувати, скільки вам часу займе проходження всієї програми. І також можна комбінувати навчання онлайн та офлайн. Почати з онлайну може General English, а якщо комусь комфортніше і хтось хоче атмосферу саме навчання буквально як в університеті, то потім перейти в офлайн. Це все змінюється, і ця система гнучка. Thank you. Thank you. And yes, of course, it's individually based, so you could choose to do full program offline, full online, or do a combo of both. Once you study with us,
we always get asked, would I get an acceptance in advance from college or university partner? So again, we work here as a team. We start with the test, we determine duration, then we choose an intake, so the start date of college or university that you want to start your studies at, and then we make an overall plan, right? Like when you're going to start at ILAC, when are we applying to college university partner, and then when are you going to main program. While you study with us, you will receive a confirmation from college or university. You'll get a conditional letter of acceptance, if accepted, of course, that the school is waiting for you, and the only condition that you have to meet is language proficiency requirement. Once you finish ILAC program, you will get unconditional letter of acceptance from college university partner, and you progress to your main program naturally. So kind of to sum this up, what I'm trying to say is that another great benefit of this program is that we can help you with admission to university or college partner while you study with us. So you have that comfort that your seat is secured. And then once you finish English program, you progress to college or university naturally without taking any additional exams. Бонусом навчання на програмі University Pathway з ILAC є те, що якщо ви збираєтесь поступати в університет, що є в мережі партнерській навчальних закладів, що приймають сертифікат ILAC без здачі тесту з англійською, є те, що ви можете поступати в університет, навіть не маючи достатнього рівня англійської, бо зазвичай для вступу вам потрібно надати вже результат знань ваших мовних, і тоді вже ви отримаєте лист про зарахування, і місце буде за вами заброньовано. Часто студентам треба, якщо рівень англійської десь intermediate, і треба підтягнути англійську декілька місяців, і за ці місяці місця в університеті можуть бути заповнені вже іншими студентами. І коли ви навчаєтесь на програмі University Pathway, ви можете поступати ще без англійської, але зарезервувати ваше місце, і в партнерстві з ILAC ваше навчання в ILAC буде підтвердженням того, що ваша англійська буде достатньою до моменту того, коли ви вступите в університет. Тобто вступати в мережу партнерських навчальних закладів з ILAC можна навіть ще навчаючись на програмі University Pathway, ще без здачі, до проходження його. Тобто за вами буде заброньоване місце, щоб точно воно для вас було до того моменту, коли ваш рівень англійської буде достатній. Exactly. So yes, we submit an application, and then you get a conditional letter of acceptance. But once you finish ILAC program, you meet your English proficiency, you get unconditional letter of acceptance. In terms of pathway partners, so we have 102 pathway partner institutions. Those are colleges and universities. So you can choose the duration of your studies. On post-secondary level, after you've completed high school, you can choose 2, 3, or 4-year programs, 2, 3-year programs on the college level, even bachelor on a college level, or you could aim for a bachelor program in university. If you graduated bachelor in your home country or anywhere else in the world, and you're looking for postgraduate studies in Canada, through Pathway program, you could apply for master's degree or postgraduate program on the college level. So there's lots of options on diploma, advanced diploma, bachelor, postgrad, and master's level after completing Pathway. Якщо коротко, то в Канаді є система навчання різних рівнів. Я, мабуть, не буду дуже детально розповідати про це і перекладати. Ну і в цілому, якщо вам треба допомога зі вступом в навчальний заклад, то Soloway Global Education надає консультації в індивідуальному порядку і пояснення всіх цих рівнів і тих рівнів, що вам доступні. Що важливо зараз, це те, що проходять на курсі підготовки до вступу в ILAC, ви можете вступити на будь-яку з цих програм з сертифікатом ILAC, крім doctoral degree. Right? Thank you. So that's right. So then we kind of touch base on advantages, right? So acceptance without IELTS and TOEFL, preparation for higher education, and we can together work with Soloway, with our partners, to find the best school and the best program for you.
So 102 different pathway partners, over 7,000 different programs, lots of opportunities in colleges, in universities, and we find the best option for each student. Yeah, so we quickly discussed on what are the advantages. So again, academic English and skills that you need to have to be successful in Canadian higher education institution. Before we jump to prices and special promotions, I'm gonna give a word to Anna to quickly comment on that last bit. Ще раз повторимо, що в партнерській мережі ILAC є більш ніж 100 навчальних закладів, що приймають вас на вступ з сертифікатом проходження саме мовних курсів, без необхідності здавання IELTS і TOEFL. І ці навчальні заклади – це в тому числі державні навчальні заклади, і університети, і інститути, і це дуже зручно. Thank you, thank you. So now, in terms of prices, so there's three actually benefits that you can obtain from booking your course at ILAC with our official partner Soloway after this webinar. So first, as you can see here that ILAC has brochure price, that's Canadian dollars per week, and we also have a 30% off discount. So red price is what you're able to get while booking with our official partners Soloway. So for example, if you're looking to book 5 weeks, you would look, and you're an adult, right? So you're looking at 30 lessons per week. So you would take 280 Canadian dollars, multiply it by 5, and that would be your tuition fees for 5 weeks. That promo is available again through our official partners. If you're a young adult, so 15 to 18, then the price is 240 Canadian dollars per week. So the first promo is this discounted price that's available through our partners. Second special promotion that we're offering to our webinar attendees is 2 free weeks. So if you book your program at ILAC after this webinar from December 17th to January 17th, for any start date in 2024, you can get 2 extra weeks for free when booking 8 weeks. So you book 8 weeks, and extra 2 weeks you get completely complimentary. And the third bonus will be a Christmas promo bonus. So also as of December 18th, we're going to run a special Christmas promotion where this price would be dropped off by another 10%. Anna? Yes, thank you. Did I make it complicated for you? My It's okay. apologies. It's okay. Щодо цін. Спеціальна ціна для студентів українських, що реєструються через Soloway Global Education, це вже 30% знижки від стандартної ціни. Чому саме реєстрація через партнерів? Бо якщо ви звернетесь в школу просто там напряму, то не факт, що ви отримаєте цю знижку, бо ці знижки доступні саме партнерам, бо ми співпрацюємо з ILAC і намагаємось максимально допомагати українцям отримати знання. Тому це перше, це вже 30% знижки. Друге, для учасників цього вебінару діє спеціальний промо при реєстрації впродовж місяця після вебінару. Ми з вами будемо мати додаткові 2 тижні безкоштовного навчання при реєстрації на курс від 8 тижнів. І також з понеділка стартує ще новорічна акція. Це ще мінус 10% від зниженої ціни. Тобто загальна знижка буде 40% на програми навчання. Єдине, що знижки не комбінуються. Тобто або плюс 2 тижні безкоштовні, або загальна вартість мінус 40% на курс. Thank you. Thank you so much. One quick thing that I would like to show you as well is that for in-person bookings for Toronto and Vancouver, there are other small fees that are affiliated with it. So there's registration fee, and there is a student services fee, which is insurance,
and textbooks, so materials for the studies. Everything else you can either add or remove depending on what you would like to register for. Maybe you need accommodation, or you need airport pickup or drop-off services, so you can either add them or remove them. Додатково я не переклала на початку, що це зараз ціни для офлайн навчання на кампусах. Для програм 30 уроків на тиждень або 35 уроків на тиждень. Так, 30 або 38. І крім плати за навчання тижневою, є одноразовий реєстраційний збір, а також збір за $180, а також збір за матеріали та страхівку вартості $20 в тиждень. And for online courses for ILAC KISS, we also have a special promo. So if you're booking 8 weeks and more, special price would be 130 Canadian dollars per week. And there's also one-time registration fee and material fee per week. But again, there is another promo. If you book 8 weeks, another 2 weeks will come for free for everybody who is attending our event today. And there will be also a special Christmas promo that we will share with you in the email after this event. Для онлайн-навчання вартість навчання – це $130 на тиждень. Якщо в перерахуванні на вартість уроку – це $650 канадських доларів за урок. З нашим спеціальним пробом для тих, хто реєструвався на сьогоднішній вебінар, це також додаткових 2 безкоштовних тижні при реєстрації на 8. І також буде ще додаткові умови, які ми вам надішлемо для новорічної акції, які ми вам надішлемо на імейл. І також так само реєстраційний збір і збір за матеріали. Yeah, since it's Christmas and New Year times are coming quite shortly, we decide to act like Santa already and try to do as many additional benefits as possible. So that's in terms of prices, and to kind of address the programs that are available for junior students. So we always get asked, I have a sister, I have a brother, I have a son, I have a daughter who are looking to come to Canada for a summer period of time. So what can you offer? So there's 3 big options that students can take advantage right now. First option is a young adult program. So we already spoke about it. It's a year-round program in Canada, in Toronto and Vancouver for our young adult students. So students can book it for any duration and for any start date. And it would be the most cost-effective program if you're looking to create your own package. So you can do tuition, registration fee, housing if you need to. Homestay would be the option for young adult students. And then if the student is looking to have activities during the summertime, students can always register for those activities on campus. And some activities are completely free of charge, and some activities are paid, like, for example, a trip to Niagara, Wonderland, or something like that. So there's different opportunities within YA program for the summertime. Для підлітків 15-18 років доступна також окремо офлайн-програма, крім навчання англійської, яка зосереджена на підготовці також до екзаменів, до навчання в університеті. Студенти цієї програми, їм доступний великий вибір активностей, і це дуже популярна програма саме на літній період, коли вже закінчується навчання в школі, і щоб діти не забували англійську, або дуже було популярно, і зараз насправді, з України ми збирали групи студентів до війни і привозили саме на навчання англійській мові в Канаду. І крім навчання англійській, доступні і безкоштовні активності, і екскурсії, і додаткові можливості вже за додаткову невелику плату. Це і відвідування відомих місць, пам'яток. В Ванкувері це можуть бути поїздки на острів Вікторія, в Торонто це можуть бути поїздки на водоспад, не знаю, взимку це можуть бути ковзанки і багато різного.
And we also used to do, and we are doing them for the summertime, pathway tours. They're completely free for students that are looking to check out pathway partners, colleges and universities. You can just sign up for them on campus and join the free tour to see how the school actually looks like in person. Додатковою опцією для літнього періоду це безкоштовні тури в навчальні заклади. Коли ви збираєтесь групою і можна відвідати університет чи коледж, який вас цікавить, послухати, що пропонує цей коледж, подивитись, як там відбувається навчання, і таким чином прийняти для себе рішення, можливо, це буде допомогою, де саме хочеться вчитись, як виглядає сам кампус, яка там атмосфера і які програми вони пропонують. Thank you. Another option is summer camp or summer program, where the students have a package. So the package would be available for 4, 3, and 2 weeks. Here the students have everything covered. So 30 English lessons per week, activities, materials, homestay, single room with 3 meals a day, insurance, airport pickup drop-off, custodianships. Meals are included in some activities, and there is a public transportation card loaded with 50 Canadian dollars and program completion certificate. So this price in front of you would be the same for Toronto or Vancouver, and it would include everything that you see here on the screen. Також доступні програми літніх таборів. Це вже пакетна пропозиція з навчанням англійській мові, а також туди входить трансфер з аеропорту, страхівка, матеріали, туди вже входять різні активності вже в вартість. І це і проїзний, це і проживання в сім'ї. Ця інформація буде актуальна для тих, хто слухає нас з України. Тобто є ще такі варіанти літніх таборів, і я, може, одразу відповім на питання з чату. Якщо ви бронюєте онлайн-навчання на 8 тижнів, так, вам в подарунок дарується ще 2 тижні безкоштовні, а з новорічною акцією буде ще додаткова пропозиція, яку ми пропишемо детальніше в емейлі. Да, це дуже вигідно, насправді, ви отримуєте 10 тижнів по ціні 8. І минулий вебінар ми проводили так само в партнерстві з ILAC і мали таку саму акцію на короткий проміжок часу, і отримали дуже багато бажаючих скористатися такою акцією. Бо це не часто такі акції проводяться, не кожного місяця і не для всіх. And maybe it's a good opportunity to mention that if you you don't have to book the start date for the next month per se. You can book next month, but then the start date can be any time in 2024. Thank you. Також важливо, що ви можете забронювати навчання на 8 тижнів, але вам не обов'язково починати прямо одразу. Тим паче, що скоро проходять, що зараз період новорічних свят, і ви можете забронювати ваше навчання, а почати дату старту вибрати в будь-яку, взагалі, в межах року. Також ми спитаємо Кристину, if will be price raised from New Year, as I know, every year we can expect it a little bit raising of prices. So that's a very great question. And the answer is we usually post our prices closer to the end of the year. So at this moment, we unfortunately are not sure whether the prices are going to be raised. Once the decision is made, you would be able to see on our website updated prices, and our partners like Soloway are, they would be able to provide you with a new discounted price, because of course we always support our students that are looking to, work with our official partners. And another thing that I wanted to add is thank you so much to Soloway, to our partners, for supporting the students, because one thing is to enroll to the school, but another thing is to get assistance with a study plan, with professional and personal advice,
And that's why we always try to create additional benefits to our students that work with our partners, because they get extra help from our trusted, not only partners, but friends at this point as well. Thank you. Так само зазвичай, як і в багатьох навчальних закладів, на жаль, зі зміною цін в цілому в світі, ціни на навчання кожного року переглядаються, і ціни можуть бути підвищені. Тому гарна можливість зареєструватись на навчання зараз, поки ще ціни є на такому рівні, і скористатись акцією, а почати навчання можна пізніше. Але якщо і коли ціни зміняться, ми будемо знати актуальну інформацію, і ми дякуємо так само ILAC, що вони готові йти на зустріч, і так само продовжувати надавати знижки для наших студентів і намагатись зробити можливі доступні опції для навчання українців. Thank you so much. First I wanted to say thank you everybody for staying with us for this amount of time. To be fair, at the beginning, I gave heads up that I talk a lot and I should be stopped perhaps, from time to time, but I see that about 12 people stayed with us until the end. So thank you so much. I wanted to quickly update you on Tamwood camps, but I don't know if anybody has the mental capacity to stay for another, 20 to 30 minutes. So maybe we can ask if people want to hear about these camps, they can do like a little plus in the comment section, or maybe for those who are interested in traditional camp from 7 to 17, maybe they can book maybe one-to-one consultation with you guys to find out more. So maybe we can do a quick Q&A to see if people still have a desire to listen to us for another time. Якщо вам цікаво послухати про літні табори для молодших дітей від 7 років, ми можемо швиденько проговорити це. Також я додам одразу, що посилання на запис на англійську, як зареєструватись, все це ми надішлемо вам на емейли. До того, як зареєструватись, якщо ви не впевнені, яка саме програма вам підходить, чи скільки займе часу навчання, або організаційні нюанси щодо запису і як все це проходить, ви можете також забронювати безкоштовну консультацію з нашими спеціалістами. Christina, I think we can do maybe give some quick information about this camp. campuses. Yeah, because we have many people, we had more than 100 registration, so we will send this Information to everybody. Yeah. Okay, so I'll do my best to keep it short and to the point. So the difference between two camps, ILAC and Tamwood. ILAC is more for mature students, more independent, who want to study and have excursions and have a bit more free time. Tamwood camps are perfect for students that are looking for traditional camp, where they would have things to do from Monday to Sunday, from morning to night. So these camps are exactly like I mentioned, traditional camps and cool Canadian or American experience, because locations are in Vancouver, Toronto, Los Angeles, and New York. Students can do residence, no homestay, only residence, or self-arranged, meaning that the students would only have camp experience and then they would go home or to another accommodation booked. Mostly self-arranged option is booked when the family is in Toronto, for example, parents are working or studying, and the kid, daughter or son are going to a day camp only. Anna? Yeah, thank you. Різниця між літнім табором ILAC та літнім табором Tamwood в тому, що в ILAC це для більш незалежних студентів, яким подобається мати більш вільного часу або обирати, які саме активності вони хочуть, або як саме вони хочуть провести час, і там приймають з більш дорослого віку. В Тамвуді це традиційний табір, де студенти можуть проживати
відвідувати або лише заняття і активності кампусу і повертатись додому. Це для тих, хто вже зараз проживає в Канаді, або проживати в резиденції. Thank you. We also divide the students in 3 groups: minis 7 to 10, juniors 11 to 14, and seniors 15 to 17. Depending on the age, the schedule would be a little bit different. So for juniors, they do core English, everyday English. For our more adult learners, they do a bit more academic applied English. And for our minis, we usually do more fun-oriented English, so they stay, active and interested in class. And as you can see, between these 3 schedules, there's studying that's involved. There's 2 days of full-day excursions. So it could be Niagara Falls, biking, shopping, could be downtown excursions. So a lot of different activities that are presented within these 2 days. And then the rest of the time, students have different activities and events on campus. Діти діляться, програми діляться для різного віку. Для дітей молодшого віку від 7 до 10 років, середнього від 11 до 14 і від 15 до 17, вже більш дорослих підлітків. Програми табору будуть трошки відрізнятися в залежності від віку. Для більш дорослих дітей буде більше фанових активностей, і навчальний процес буде побудований більш інтерактивно, щоб їм було цікаво, щоб трималась їх увага. В розкладі є, крім того, що заняття, звісно, з англійської. 2 дні на тиждень – це повністю дні з екскурсіями та різними активностями і поїздками. А крім того, на кампусі кожен день також між навчаннями проводяться різні події, івенти, які тим самим розвивають мову в тому числі. And honestly, it's pretty amazing. Like this year, I've seen the camp in Toronto, and I could see like students from 7 to 10, and they're stayed together. They have different activities, and older students are staying engaged because of different schedules that are built. So, and if there is a group, I would even say that the group leader doesn't have much things to do because there's a high staff count at Tamwood that takes care of the students all the time. Also, there's 2 more like professional camps for students that have great English already. And Future of Work is a really great opportunity to focus on prof orientation. So these camps are only done in Vancouver, and the students here work on different projects. So instead of English here, they would work on, they would create their project, brainstorm that, and then majority of the time they just advance it. So it could be for any different field, and they work with a person who assists them. So 2 weeks or 4 weeks in time, they work on their specific project. And that also kind of gives them an opportunity to see what career opportunities are available, and perhaps to pick something by the end of the camp. Особливістю цих таборів є те, що студенти працюють над певним проєктом впродовж навчання, а для тих, хто має вже достатньо високий рівень мови, є спеціалізація Future of Work, котра розвиває бачення кар'єрних перспектив і готує також до розуміння, чого хочеться підліткам в майбутньому для навчання і кар'єри. Тобто не тільки навчання англійської, а також розвиток кар'єрних скілів, навичок. Thank you. That's right, because we have just English camps, and we have 2 other camps, like Leaders in Training, more soft skills, more leadership development. Future of Work is to help students to get a sense of what career opportunities are out there, and give them an opportunity to work on the project of their own and have something to present and to keep for themselves in the field that they're interested in. So for more mature students that are already thinking about their future. And I would say that's about it. Almost 2 hours of solid work together as a team.
We So did it. much. Thank you, everybody. Yoo-hoo. Thank you so much. Likewise, we did it. Great presentation. Thank you. And дякуємо тим, хто залишився з нами до цього часу. Зайняло трошки більше часу через переклад. Мабуть, без перекладу ми б справились за годину. Але дуже дякуємо. І це дуже корисне пояснення, як проходить процес і в чому особливості. Бо крім спеціалізованих вебінарів щодо англійської, на кожному нашому вебінарі про освіту, про там можливості роботи та освіти для бухгалтерів чи для медиків, на кожному вебінарі піднімається тема того, що мова – це в першу чергу, що важливо. І ми маємо спікерів зі сфер, котрі вже працюють медиками в Канаді або вчителями в Канаді, і вони дають поради, як вони проходили свій професійний шлях. І перша порада – це вчити англійську. Тому дякуємо всім. Thank you, Christine, again. Thank you for this opportunity, and thank you for everybody who stayed with us until the end. Really Ми appreciate it. надішлемо всю інформацію на імейли. Я вимикаю презентацію, запис.